Представники незалежної профспілки заводу імені Фрунзе б'ють на сполох. Флагман машинобудівної промисловості, кажуть, знищується. Зарплатні борги накопичуються, пакет замовлення худне. Тож, аби привернути увагу столиці до проблем заводу, звертаються до керівництва держави. Просять націоналізувати підприємство. За останні півроку представники незалежної профспілки до журналістів виходять утретє. Переконують, попри неодноразові звернення до влади, ситуація на підприємстві лише загострилася. Триденні робочі тижні у деяких цехах, зарплата затримується, відсутні замовлення у тих обсягах, які були раніше. І загалом підприємство – заручник політичної ситуації та російських власників. Адміністрація умисно раскачивает политическую ситуацию, пользуясь тяжелым материальным положением своих же работников, для того, чтобы вызвать недовольство нынешней власти. Это, опять же, подтверждает наше мнение о том, что руководство предприятия с подачи Григоришина по указанию Путина умышленно разваливает завод. Голова правління переконує, ніякої політичної кон'юнктури, підприємство працює. Виплати зарплат гальмують невчасні розрахунки партнерів, таких як Узбекистан, оскільки економічна криза торкнулася і них. До того ж, початок року завжди тяжкий на підйом. Але до середини лютого обіцяють повернути борги, а це 35 мільйонів гривень. Тож усі звинувачення незалежної профспілки спростовує. Очень жаль, что находятся люди, которые, пользуясь непростой ситуацией, откровенно выдают или на белое говорят черное, или на черное говорят белое. Я назвал уже суммы, которые надеюсь получить от узбекских заказчиков. От иранцев мы ждем поступления около 4-5 миллионов евро. Ну и новые проекты, опять же, в Узбекистане и в Иране, которые должны нам принести более 10 миллионов евро авансовых платежей. Незалежна профспілка невблаганна. Вихід із ситуації бачить лише в націоналізації підприємства. Прикладом наводить Запорізький алюмінієвий завод, тож звернення до президента та прем'єра вже склали. А поки на 28 січня запланували страйк. Марина Фільченко, Сергій Сурков. На часі новини.